В Івано-Франківському міському суді завершився розгляд справи проти екс-директора департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківська Олега Гаркота, якого обвинувачували у одержанні хабара. Вирок суду оголосили 29 жовтня. 5,5 років позбавлення волі. Такий вирок постановив суд у справі Олега Гаркота за отримання 30 тисяч доларів хабара. Попри стан здоров'я, сімейні обставини та прохання про помилування, він таки сяде за ґрати. Ще відшкодує моральні і матеріальні збитки. Суд засудив Гаркота Олега Теодоровича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити покарання 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах основних організацій усіх форм власності строком 3 роки з конфіскацією всього майна, яке є його власністю, та позбавлення 9-го рангу посадової особи місцевого самоврядування. Після почутого вироку Олег Гарко тримався як міг, та потім втратив свідомість. Бачив там по незадоволенню, яких було. Знято з мили справою. Рішення суду не залишило поза увагою і забудівника Володимира Балагуру. Його підозрюють у причетності до вчинення злочину. Зобов'язати прокурора Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань зазначені вищі відомості з метою організації проведення досудового розслідування щодо можливої причетності Балагури Володимира Омеляновича до вчинення злочину, передбаченого статтею 368 Кримінального кодексу України. Про результати перевірки повідомити Івано-Франківський міський суд. Потерпілий Віктор Ломей, у якого, за даними слідства, чиновник вимагав хабара, прокоментував рішення суду. Дуже важка стаття, які тут пом'якшуючі обставини можуть бути. Він зі мною не пішов ні на які домовленості, взагалі відмовився провести будь-які розрахунки. Олега Гаркота взяли під варту в залі суду. Чи подаватиме він на апеляцію – невідомо, так як по стану здоров'я не зміг дати коментар. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал «Раї».